Вітаю! В ефірі новини. У студії Діана Ярошенко. 28 лютого відбудеться засідання Підгаєцької районної комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій, на якому мають вирішити, скільки коштуватиме ремонт даху в Литвинівській школі і чи виділить Підгаєцька райдержадміністрація ці кошти. Про це розповів працівник відділу освіти райдержадміністрації Іван Малюк. За його словами, щоб відремонтувати дах після негоди, потрібно 80 листів шиферу та куб дерева. Це результати попереднього огляду, які провели представники райдержадміністрації. Нагадаю, частину даху в школи в селі Литвині вночі 24 лютого зірвав вітер. Дах зірвало над роздягальнями біля спортзалу. Тепер, за словами директора школи Ярослава Потурая, там протікає стеля. Ремонт у цих роздягальнях робили в 2019 році. Навчання у школі не зупиняли. Також під час негоди в селі згорів трансформатор. Про це повідомила речниця Тернопільобленерго Наталія Лисак. Його відремонтували і людям відновили світло. Понад 7 тонн продуктів для українських бійців, які зараз на сході України, повезли волонтери благодійного фонду «Пам'ять і любов». Зібрали медикаменти, буржуйки і продукти, капусту, картоплю, консервацію, м'ясо, м'ясні консерви і крупи, розповів голова благодійного фонду «Пам'ять і любов» Андрій Савчук. Вчора докупили 116 чи 120 ящиків пряників, зефіру, такого солодощу, щоб хлопцям на блокпостах, на позиціях частувати трошки солодощами. Дуже скоро зорганізувалися. Хлопці підготовили і буржуйки на обігрівання, так як зараз зимній період. Багато бараболі нашої тернопільської, що люди передали з своїх городів, своїх домівок, консервації. Іграшки то за допомогою єпископа Варсонофія, ПЦУ Православної церкви України, Закарпатського і Ужгородського. Він передав, щоб ми відвезли так само на передову в школи, в садики, де гримить, де бухає, що для дітей була така трошки радість, трошки такого. Всі іграшки нові, повністю файні закуплені, дуже багато ящиків. Також везуть 9 нових холодильників, які доправлять у Приморський санаторій для військових в Запорізькій області. За словами наказного отамана Тернопільського краєвого коша Українського козацтва Володимира Мосейка, для українських бійців везуть також понад 60 дитячих малюнків та листів. До збору допомоги долучилися представники громадських організацій «Я волонтер», «Козацько-десантний рій» та обласна спілка ветеранів Афганістану, повідомив голова благодійного фонду «Пам'ять і любов» Андрій Савчук. За його словами, цей благодійний фонд створений у липні 2019 року. Волонтери фонду відновлюють замки, костели та храми. Також допомагають учасникам російсько-української війни, їхнім дітям і дітям-сиротам. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.